Вітаю! Мене звати Оксана Скиталінська, я лікар-дієтолог. Це програма «Лекції події» і моя лекція називається «Як дожити до 100 років і більше». Отже, починаємо. Людство завжди цікавили питання, як люди можуть жити довго, питання довголіття. І навіть наш сучасний час вчені задаються також цим питанням. І є нещодавно група вчених Американського інституту старіння і National Geographic група вчених почала досліджувати так звані блакитні зони. Що це таке? Це місця проживання довгожителів. І таких зон було виявлено в світі приблизно 3. Перш за все, це острів Окінава в Японії, це місце в Каліфорнії і це в горах Сардинії. Найцікавіше виявилось те, що, наприклад, на острові Окінава, де багато довгожителів, їх приблизно налічується понад 500 довгожителів. Уявіть собі, але найцікавіше навіть не те, що їх так багато, що вони так довго живуть. Найцікавіше те, який спосіб життя вони ведуть. Як виявилося, вони не просто дуже добре виглядають на свій вік. Вони прекрасно себе почувають, у них дуже позитивний настрій. Вони багато працюють. І найголовніше, що вони всі дуже активно ведуть активний спосіб життя. Вони танцюють, їздять на мотороллерах. А нещодавно 97-річний житель острова Окінава, він переміг у боксерському поєдинку із екс-чемпіоном Японії, якому 30 років. От уявіть собі. І тому зразу виникає питання, що роблять ці люди, як взагалі, яка причина, чому вони так довго живуть? В цих жителів острова Окінава є таке прислів'я, що в 70 років вища дитина, у 80 років ви жінка, молодий хлопець або дівчина, а в 90 років, коли до вас приходять предки з неба, ви їм кажете, трошки почекайте, коли мені буде 100 років, я ще подумаю. І взагалі українці також мають шанс прожити дуже довге життя, ну не менше, ніж 100 років. Але, на жаль, реалії вони трошки інакші. І сучасне життя українця, воно значно коротше, ніж заплановано природою. Ну, середньостатистична тривалість життя українця, якщо ви знаєте, можливо, хтось знає, підкаже, що жінок – це 73-74, жінок – це 74-75 років, а чоловіків – всього-навсього 63-64. От якщо порівняти наше життя із бігом на довгі дистанції – то дуже багато людей не в силах подолати планку, яку вони біжать. І вони сходять з цієї дистанції в дуже ранньому віці, в 35 років, в 40 років, в 60. І лише одиниці досягають своєї мети до 90 років. На жаль, життя українця могло би бути довше, якби щороку приблизно 700 тисяч людей не вмирало би від захворювань серцево-судинної системи, онкологічних захворювань, інфекційних захворювань. Але якщо розібратися, то, в принципі, цих захворювань могло би бути значно і значно менше, якби люди докладали зусиль у збереженні свого здоров'я. Якщо хтось бачив такий фільм іспанський, він називається «Море всередині», і там був головний герой цього фільму Рамон. Він був прикований до ліжка, він був повністю паралізований. У нього не працювали руки. Єдине, що він міг робити, він міг тільки говорити. До нього часто приходили люди, які потребували якоїсь допомоги. Люди з руками, з ногами, здорові. До нього часто приходили жінки, які плакались йому і казали, що розказували про своє нещасливе кохання. І він завжди їх втішав. І він людина немічна, повністю безпорадна. І він казав, що життя варте того, щоб жити. Якщо подивитися на довгожителів, то їхній настрій, перш за все, він завжди, як правило, позитивний. І основний їхній мотив життя, вони завжди вважають, що склянка ще наполовину повна. Тобто вони по своїй натурі, вони завжди оптимісти. Звичайно, ми можемо сказати, що на наше здоров'я впливає спосіб життя, генетика, погана екологія, погані умови життя. Можливо, з цим можна погодитися, але аж 50% – це те, на що ми можемо впливати. Це наш спосіб життя, це те, що ми можемо їсти, як ми можемо правильно
пити правильні напої, рухатися. Це те, на що ми можемо дійсно вплинути. Якщо подивитися, от щось змінилося в житті сучасної людини, щось стало, щось пішло не так. Якщо подивитися на історію життя людини, то людство, людина все своє життя раніше в процесі еволюції харчувалась того, що вона могла вполювати, впіймати, виростити з культури, які росли навколо неї. А ще до льодовикового періоду людина почала використовувати вогонь. Це дало їй змогу вижити як виду, тому що вона могла зігрівати свої житла, а пізніше вона могла готувати їжу. А вже 350 тисяч років тому назад відбулася перша харчова революція. Людство знайшло зернові, винайшло, і воно почало їх культивувати. Це дало шанс людині ще більше вижити, тому що людина могла зберігати зерно, і воно могло її вберегти від голодування. Трошки пізніше, десь 200 років тому назад, почалася так звана друга харчова революція. Людство почало використовувати машини, використовувати транспорт, механізувало свою працю. Пізніше, згодом, воно і автоматизувало. Почали перевозитись продукти з однієї країни в іншу. Таким чином зменшилася проблема голоду. Люди почали обробляти землю, почали використовувати добрива. З одного боку, це, звичайно, стало краще. Тому що людство позбавило себе від голоду, від інфекційних захворювань. Але з другого боку, людина почала менше рухатися. А ще 100 років тому назад людина винайшла продукти харчування, яких раніше в природі не було. Неприродні продукти харчування, штучні. Ну, до них відносяться в першу чергу це різні консерванти. Це трансжири, яких в природі раніше не існувало, підсолоджувачі штучні. Людина почала дуже сильно удобряти хімічними добривами землю, яка збіднила цю землю, яка змінила її структуру. В результаті організм людини виявився до таких змін не готовим. Більше того, людство винайшло величезну кількість хімікатів, які нібито мали би покращувати її життя. От на сьогоднішній день існує приблизно 80 тисяч різних хімічних речовин, які використовуються в життєдіяльності людини. Але не всі вони такі корисні. І найшкідливіші із них – це три групи речовин. Це фталати, це пестициди і це ртуть. От, здавалось би, от я назвала слова, можливо, вони вам не дуже відомі, особливо перше слово. Але уявіть собі, що ви щодня заходите в супермаркет, ви купуєте продукти в пластикових упаковках, яблука, хліб, молочні продукти, м'ясо, всі продукти в пластикових упаковках. Потім ви йдете на касу, а касирка вам іще пакує в пластикові упаковки. Так от, ці пластикові упаковки, якраз вони і є джерелом фталатів. Фталати повсюди. Вони в пластикових упаковках. Вони навіть в дитячих пляшечках, в дитячих іграшках, лаках для нігтів, обивці, внутрішній обивці автомобілів. Ну, звичайно, ми можемо говорити, що це науково-технічний прогрес, і людина якось повинна розплачуватись за ті блага, які вона отримує від цього. Все було б нічого, але, наприклад, ті ж фталати, вони дуже порушують обмін речовин. Наприклад, вони пошкоджують передачу сигналів від однієї нервової клітини до іншої. Людство б'ється на такими захворюваннями, як хвороба Альцгеймера чи хвороба Паркінсона. А причини можуть бути десь зовсім поруч. Чи, наприклад, пестициди. В 60-х роках, мабуть, ви чули таке слово ДДТ, в боротьбі із шкідниками – використовувалося всюди, всі поля в Україні були засипані ДДТ. І воно безслідно нікуди не зникло. І зараз використовують велику кількість нітратів для боротьби з шкідниками. Ну, вони ж в закон збереження енергії, він десь мусить бути. Ці речовини, вони десь нікуди не зникають. А куди вони потрапляють? Вони потрапляють в ґрунт, а з ґрунту, відповідно, у продукти, які ми вживаємо. От нам може здаватися, що ми їмо натуральні продукти, а ці продукти, вони можуть бути перенасичені хімічними речовинами. Чи, наприклад, ртуть.
якої дуже багато в батарейках, чи навіть такі ж банальні пломби, коли ставили в радянські часи, що ставили пломби із ртутної амальгами. Звичайно, що людство виявилося не готове до таких змін, тому що розвивалася людина еволюційно тисячі і тисячі років. Людина перестала багато рухатись, вона перестала використовувати силу своїх м'язів. Людина отримує величезну кількість інформації, яка на неї, яка весь час її, людина знаходиться весь час в стані постійного хронічного стресу, не досипає, їсть рафіновані продукти, які багаті калоріями, а бідні біологічно активними речовинами. В результаті світ охопила навіть не епідемія, а пандемія надмірної ваги і ожиріння. Якщо уявити собі, що 8% населення земної кулі мають надмірну вагу, і ця тенденція продовжує зростати, якщо уявити собі, що навіть колись атеросклероз асоціювався з людиною, яка має старшим віком, старшим поколінням, то зараз ознаки атеросклерозу спостерігаються навіть в однорічних дітей. А остеохондроз, який завжди асоціювався з людьми старшого віку, він уже зараз охоплює людей, яким 25 років. Це ознака неправильного способу життя. А серцево-судинні захворювання – це причина смертності номер один в світі. І, на жаль, поки що ситуація така, що тенденція до цього тільки лише зростає. Але, мабуть, не все так страшно і не все так сумно. Як казав колись Махатма Ганді, якщо ви хочете змінити світ, почніть із себе. От як стати людиною, longevus по латині, то була людина homo sapiens, а це homo longevus, людиною довгожителем. Принаймні, як зробити так, щоб наша дистанція, яку ми біжимо, щоб вона була максимально довгою і максимально приємною, щоб наше життя було якісним. Звичайно, дуже багато людей переконані, що якщо я захворію, я викличу лікаря, і лікар мене вилікує. Лікар може вилікувати. Але жоден лікар, жодна дільнична лікарка не прийде до вас додому і не скаже: приймайте контрастний душ, робіть зранку зарядку, чи харчуйтесь так-то, так-то. Тобто це означає, що відповідальність за наше здоров'я лежить лише на нас самих. Тобто якщо ми будемо турбуватись про своє здоров'я, то тільки ми і повинні турбуватися, тому що відповідальність за наше здоров'я лежить на нас самих. Вертаємося до жителів острова Окінава, довгожителів. От подивитися, яка ж причина, чому вони так довго живуть? Не просто живуть, вони живуть щасливо, вони живуть радісно. От подивимося перший пункт, що вони їдять. Перш за все, вони їдять, вживають натуральні продукти. Ті продукти, які вони вирощують на своїх городах, на своїх деревах. Вони не ходять в супермаркет і не купують з пластику продукти. Це не означає, що ми не повинні всі переселитися кудись в гори і вирощувати свої продукти. Це означає, що вони не їдять продуктів штучних і оброблених. Вони їдять тільки те, що подарувала нам природа. Більше того, вони дуже часто використовують здорову термічну обробку. Тобто варіння, тушкування, запікання. Не використовують сильне смаження. Більше того, в їхні продукти переважають, ми говорили, прості продукти. Це якщо білки, це натуральні білки. Це птиця, це риба, молочні продукти, яйця, горіхи. Правильно? Оце основні продукти, основні джерела білку. Якщо вуглеводи, то це вуглеводи, фрукти, овочі, ягоди, це не булочки пишні, це не кондитерські вироби, не вафлі. Тобто все те, що подарувала людині природа. До речі, овочі і, до речі, фрукти. Життя сучасного українця, от взагалі харчування сучасного українця, воно характеризується тим, що воно має все-таки досить сильний дисбаланс. Тому що в харчуванні українця в раціоні переважає дуже багато жирів і
простих вуглеводів. Тобто люди їдять дуже багато виробів з муки, з білого борошна, і виробів із жиру. Тобто сало, традиційна українська страва, шкварки. Але, на жаль, не вистачає білку в раціоні сучасного українця. І тому і виникають такі захворювання, як артрити, атеросклероз і різні-різні порушення обміну речовин. Більше того, чому довгожителі ще так довго живуть? Тому що вони вживають овочі і фрукти, в яких багато клітковини. Це просто біч сучасного українця, що вони взагалі не лише українця, от сучасного жителя землі, що споживають мало овочів і фруктів. А там же ж не тільки вітаміни, мінерали, а там клітковина. В середньому людині, середньостатистичній, потрібно в день приблизно 25 грамів клітковини. А раціон сучасного українця приблизно в середньому – це 7 грамів клітковини. А клітковина, що робить клітковина? Вона дає поживу кисломолочним бактеріям, які живуть в нашому шлунково-кишковому тракті. Вона покращує кишковий імунітет. Вона зменшує прояви атеросклерозу, вона виводить так званий поганий холестерин, вона бореться з зайвою вагою і, зрештою, вона виводить всі токсичні речовини, які отруюють організм, продукти життєдіяльності людини. От. І третє – це жири. Отут взагалі дуже сумна ситуація, тому що українці, якщо запитаєш, що вони їдять із жирів, це в основному переважає сало, смалець, маргарин, продукти багаті трансжирами, випічки різні. Але, на жаль, не вистачає таких просто надзвичайно потрібних для організму речовин, як омега-3 жирні кислоти. Можливо, ви чули, що омега-3 жирні кислоти, вони містяться у льняному насінні, наприклад, і дуже багато в морській рибі. Справа в тому, що омега-3 жирні кислоти, про які так всі дуже начувані, але які, на жаль, не дуже часто люди включають в свій раціон, їхня основна функція яка? Вони, по-перше, зменшують ризик інфаркту міокарду. Вони знижують будь-які запальні процеси в організмі. Вони лікують артрити. Чому от є так звана, можливо, ви чули, середземноморська дієта? Чи от французи їдять, італійці? І в них дуже мало серцево-судинних захворювань. Хоча вони ніби і вино вживають, і дуже багато олій, тому що їхній раціон дуже багатий омега-3 жирними кислотами і взагалі ненасиченими кислотами. Більше того, якщо врахувати, що наш мозок на 60% складається із жиру, то в залежності від того, який жир буде потрапляти в наш організм, такий і склад буде нашого мозку. Тому що найменшою структурною одиницею нашого тіла є що? Є клітина. А всі клітини, вони мають приблизно однакову будову. Вони мають оболонку, і ця оболонка складається в більшості своїх із жирів. І в залежності від того, який жир ми будемо їсти, так і буде функціонувати наша клітина. Якщо в раціоні переважає велика кількість трансжирів, наприклад, чим вони такі страшні? Маргарини, так звані легкі масла, майонези, випічка. Тобто продукти, які є навколо нас, до яких ми настільки звикли, що ми навіть не звертаємо на це увагу. Організму потрібен жир. І коли ми вживаємо ці продукти, цей жир вбудовується в оболонку наших клітин. І оболонка перестає нормально функціонувати. Вона перестає сприймати корисні речовини, і вона перестає віддавати сміття, тобто використані продукти обміну. Що це за собою тягне? Це означає, що клітина опиняється в стані енергетичного голоду. Якщо людина тривалий час вживає продукти багаті трансжирами, спочатку це може бути зміни на функціональному рівні, тобто нездужання, депресія, агресивність, поганий настрій, безсоння. А пізніше ці зміни вже переходять на органний рівень. Тобто людини починають розвивати різні захворювання. Це діабет, цукровий діабет другого типу, онкологічні захворювання, хвороба Альцгеймера. На сьогодні це вже відомо, що трансжири якраз і провокують розвиток цих захворювань. Крім того, якщо подивитися на раціон довгожителів, вони, як ми вже говорили, вони вживають багато рослинної їжі.
Рослинна їжа, якщо ми дуже часто знаємо, що рослинна їжа – це корисно, але забуваємо, що лікарі рекомендують їсти, чим основний принцип здорового харчування – це різноманітність. Навіть таке українське прислів'я «не з'їм хоч понад кушею» – це от якраз до цього відноситься. Тобто треба їсти всього і в міру. Не налягати, там, наприклад, на одну капусту, бо вона надзвичайно корисна, чи сьогодні їсти тільки одне брокколі. А їсти трошки яблука, помідори. Тобто все, що дарує нам природа, все потрібно їсти. Тому що довгожителі, вони ніколи не чули ні про дієту Аткінса, вони не чули ні про піраміду харчування, вони не чули взагалі ні про які корисні дієти, вони ніколи не читали з цих книжок. Вони просто харчувались тим, що давала їм природа. От, і з цього можна зробити такий висновок, що перш за все, це треба вживати натуральні продукти з правильною термічною обробкою і уникати продуктів, які містять трансжири, як ми вже говорили, це маргарини, так звані легкі масла, тобто читати обов'язково етикетки, не тільки дивитися, що якщо в продукті немає, не містить ГМО, все, заспокоїтись, ні, треба уважно читати етикетки, що містить. Якщо це масло, і якщо воно містить рослинні жири, треба мати на увазі, що рослинні жири – це вже модифіковані жири, це трансжири. Далі – штучні підсолоджувачі. Їх всюди. Колись ми вважали, що нас вчили так, що цукор – це біла смерть. Але виявляється, що це не настільки страшна смерть, яка зараз на сьогодні існує. Тому що вся кондитерська промисловість, всі солодкі напої, вони містять велику кількість підсолоджувачів. Це навіть не цукор. Це підсолоджувачі, які там 400, 500, 600 разів солодші за цукор. Які надзвичайно дешеві. Тому, звичайно, що виробник їх буде використовувати. Але для нашого організму вони аж ніяк не є корисними. Особливо вони не є корисними для дітей, тому що в дітей вони провокують гіперактивність. От, наприклад, солодкі шипучі напої газовані. А в чоловіків вони можуть провокувати рак простати. У жінок онкологічні захворювання молочної залози. Це не страшилки, це на сьогоднішній день вже доведені лабораторно експерименти, які були проведені, ну, поки що на тваринах. Але результати показують, що вони можуть торкатися і людей. Далі, це сильно засмажені страви. Здавалось би, ми так звикли до котлет чи до смажених якихось смілинців, до шашлика. Якщо чорний шашлик, ми з радістю його поїдаємо. Але забуваємо, що, в принципі, там є речовини, які, ну, зовсім погано діють на наш організм. Це канцерогенні бензопірени і трансжири. І тому все-таки має бути переважати здорова обробка їжі. Це варення, тушкування і запікання. Копченості і упаковані целофан продукти. І ще одним ключем до довголіття, якщо подивитися на довгожителів, то це те, що вони перебувають у постійному русі. Вони ніколи не сидять на місці, вони завжди щось роблять. Вони копають город, вони обробляють землю, вони просто ходять. А подивіться, як живе сучасна людина. Ну, страшно навіть подумати, що буде з цією людиною, до скількох років вона доживе. Якщо колись ми там, коли подзвонить телефон, нам треба було дійти в іншу кімнату, дістати трубку. Чи там переключити телевізор, пульт, нам треба було підійти, переключити. А зараз як? Ми обкладені мобільними телефонами. Все максимум, що ми робимо за 6 годин деколи робочих, це ми рухаємо мишкою. Все, оце вся наша фізична навантаження. Потім ми сідаємо в метро, на ескалатор, ми їдемо, тобто ми не йдемо пішки. Потім ми сідаємо в транспорт, ми їдемо. Ми мінімізуємо свою фізичну активність. Ми приходимо додому і знову ж засідаємо в соціальні мережі, засідаємо за комп'ютер і все. От вся наша рухова активність. А ще Вольтер колись говорив, що рух – це життя. А Гарацій колись сказав, що хто не бігає, поки здоровий, прийдеться побігати, поки коли захворює. І в цьому є велика сила. Справа в тому, що коли людина рухається, в неї виробляються гормони задоволення, ендорфіни. Ви ніколи не помічали, от коли ви починаєте робити над собою зусилля, я починаю робити зарядку, ходжу в спортзал, вам це подобається, вас уже тягне. Чому? Тому що виробляються гормони задоволення, ендорфіни. Більше того, у людей, які рухаються, стимулюється виробництво гормонів росту, яке припиняється після 30-річного віку. Але найголовніше ще те, що з віком у людини стає менше м'язів.
От здавалося, парадокс, людина стає повніша, огрядніша, а насправді у неї стає менше м'язів. І тому людині, чим старша вона стає, потрібно більше рухатися. Тому що в м'язах є такі, в кожній м'язовій клітині є такі маленькі органели, які називаються мітохондріями. Це як електричні станції, вони виробляють енергію. Якщо ви подивилися вже деколи старші люди, вони бувають просто сидять і куняють собі на лавочці. А діти, вони просто, вони не можуть всидіти, вони не посидючі. Чому? В них велика кількість мітохондрій. І коли ви починаєте рухатися, починаєте ходити з дня на день, у вас з'являється енергія. Ви помічали це? Помічали. Тому невід'ємною частиною здорового способу життя і довголіття є відповідний рух. І ще один пункт, дуже важливий, це вода. Згадайте, от ви деколи ходите до лікаря, ви кажете, мене болить тут, чи мене болить тут. Чи запитає вас лікар, а скажіть, будь ласка, як ви п'єте? Мабуть, ні. Лікар відразу бере папірчик і починає виписувати вам ліки. Правильно? Ніколи ніхто не запитає. А насправді дуже даремно, тому що взагалі вода колись в українців була в великій шані. Українці заговорювали воду, вони ворожили на воді, вони вважали, що вода вона має лікувальні і особливі властивості. І це правда. Тому що наш організм на 50-70% складається з води. А ембріон, взагалі людський, на 97%. Вода є всюди. Вона є в нашому мозку, вона є в кожній клітині нашого тіла. І деколи, коли у нас болить голова, коли ми не здужуємо, інколи просто достатньо випити склянку води. Але сучасна людина почала замінювати просту воду різними напоями. А організму ці напої не потрібні, тому що організму потрібна вода. І коли попадають штучні напої, чи просто напої, солодкі напої, газовані в організм, вони потрапляють з кров'ю в печінку. І от тоді на печінку починається величезне навантаження, тому що організму потрібна вода, і вона мусить відділити всі ці інші речовини. Це велике навантаження. Тому в ідеалі, звичайно, найкращим, найздоровішим напоєм, якщо подивитися не тільки на що п'ють жителі острова Окінава, що п'ють кавказькі довгожителі, що п'ють наші довгожителі в Карпатах, що вони п'ють? Основні їхні напої – це чиста вода, це молочні продукти, це, можливо, трав'яні настої, це чаї, фрукти, все. Практично все інше, як кажуть, від лукавого. Все інше – це те, що потрібно для виробника, але аж ніяк для нашого організму. Тому кожен раз, коли ви купуєте, у вас є вибір перед пляшечкою купити яку, згадайте, що вашому організму потрібна саме вода. Звичайно, що ми не можемо переїхати, всі зараз переїхати в гірську місцевість, в Карпати чи в Крим. Нам доводиться жити в великих мегаполісах. І тому просто якщо знати, ми можемо мінімізувати токсичний вплив речовин, які є навколо нас. Ну, перш за все, це те, що ми говорили, пластик. Пластик, який є всюди. Тобто, якщо ви йдете в супермаркет, не забувайте, коли ви прийшли додому, перекласти ці продукти в здорову тару. Скляну, глиняну, порцелянову, емальований посуд, але нехай вона не буде в пластику. Далі, ще один дуже небезпечний токсин – це цвіль. От ми, мабуть, не раз помічали, що хліб, коли він стоїть декілька днів, він буває цвіте. А цвіль, вона є дуже токсична. В першу чергу, вона містить токсичні речовини, які є канцерогенними. І тому цвіль, все-таки, бажано продукти, які цвілі, гнилі, їх викидати. Побутова хімія. Звичайно, важко без неї обійтися. Але якщо її, можливо, мінімізувати або замінити на якусь більш натуральнішу, наприклад, на соду, то все-таки це варто зробити з огляду на те, на майбутнє наше здоров'я. І ще таке важливе таке питання. Дуже часто люди роблять ремонт в офісах, вдома. Фарба ніби так приємно пахне. Дуже багато людей кажуть, ох, як я люблю запах фарби. Насправді це даремно, тому що саме такі фарби, вони містять дуже багато фталатів. І тому приміщення бажано не в'їжджати, а дати йому трошки відстоятися, щоб вивітрили ці токсичні речовини.
І коли ви стоїте в автомобільній пробці, от вихлопні гази, велика кількість, все-таки краще затулити вікно і їхати в салоні з закритим вікном. Тобто ми знаємо, що здоровий посуд, натуральний одяг, чиста вода – оце є, це є продукти вибору, це те, на що потрібно звернути увагу. І ще один дуже важливий момент, який ми дуже часто опускаємо і кажемо – нічого, я компенсую за рахунок чого? За рахунок сну. Ми дуже часто не висипаємося. Ми робимо роботу, беремо додаткову роботу на дім, ми сидимо в соціальних мережах і думаємо, ну якось нічого, якось буде. А насправді недосип, він дуже негативно впливає на наше здоров'я. Тому що, перш за все, от, якщо ми чули, що під час сну організм відновлюється. Чому це відбувається? Під час сну організм не лише відновлюється, він відбраковує шкідливі, все, що в організмі утворилося шкідливе, бутовані клітини. Як це відбувається? Можливо, ви чули, є такий гормон мелатонін. Він утворюється лише в темряві і лише коли людина спить. І от коли людина не досипає, цього гормону не вистачає. А цей гормон, він є дуже потужним антиоксидантом. Він ніби сканує все, що в організмі відбувається. Він бачить мутовані клітини, і він їх видаляє. І якщо людина часто не досипає, каже, що людина часто старіє, вона втомлюється. В організмі накопичуються різні мутації. І тоді спочатку із функціонально зміни переходять на органний рівень, починаються різні захворювання. А причиною може бути банальний недосип. Тому бажано спати не менше, ніж 6 годин, ну і не більше, ніж 10 годин щодня. Ще один дуже важливий момент – це шкідливі звички. Ми можемо вести суперздоровий спосіб життя, ми можемо їсти суперздорову їжу, пити здорові напої і навіть займатися спортом. Але ми не можемо розпрощатися із сигаретою. Це дуже жаль, тому що сигарета скорочує життя людини в середньому на 10 років. І найприкріше, можливо, ви не чули навіть таке ніколи слово, як гомоцистеїн. Ну, не зрозуміло, що це за слово. А в курців, які дуже багато курять, і навіть просто курять, у них підвищується рівень такої амінокислоти гомоцистеїну. Що вона робить, ця амінокислота? А вона просто підвищує ризик інфаркту і інсульту. Тобто, якщо вам цікаво, підіть просто, хто курить з вас. Не сподіваюся, що ніхто не курить. Якщо вам цікаво, підіть і просто здайте аналіз крові на рівень гомоцистеїну. І якщо гомоцистеїн є в крові, це означає, що у вас є підвищений ризик інфаркту міокарду або інсульту. І один останній такий дуже важливий момент. Чому довгожителі живуть довго? Так, звісно, вони п'ють чисті напої, здорові напої, вони їдять здорову їжу, але найголовніше, у них завжди позитивний настрій у житті. Вони вміють свій негатив повернути на свій позитив. Вони вміють, для них склянка все ще наполовину повна. Вони вміють будь-яку подію подивитися позитивними очима. Вони вміють любити, вони вміють сміятися, вони вміють прощати. Це дуже важливо. І дуже важливо, що вони допомагають ближньому, і не тільки ближньому, а й дальньому. Якщо подивитися на довгожителів, особливо там гірські райони, там кавказькі довгожителі, от звідки йде таке слово «мудреці»? До них дуже ставляться з великою шанобою, до цих людей. У них є великий досвід, їх поважають. Це величезне значення має, тому що якщо ви подивитеся на от цьому селищі, де живуть в Сардинії довгожителі, в них старша людина сидить на почесному місці. До неї звертаються з шанобою. Чим старіший ти стаєш, тим з більшою повагою до тебе ставляться. На жаль, це те, чого в нас немає. І ще одне. Ці люди, вони вірять. Вони вірять в Бога, вони вірять в самих в себе, вони вірять в якусь ідею. Вони ніколи не помічали, що люди, які прожили, буває, довге життя, і, як правило, це життя дуже важке, люди, які пройшли, наприклад, тюрми, які пройшли заслання, яким зараз по 98 років, звичайно, що їхнє життя було не цукор. Але щось їх тримало на цьому світі.
Це їх тримала велика віра в щось. Віра в Бога, віра в якусь ідею. І це має велике значення. І ще є таке слово – вік живий, вік вчися. Не в прямому, не в переносному, а в прямому розумінні. От чим більше ми будемо розвивати свій мозок, тим більше ми будемо зберігати ясність розуму до похилого віку. Якщо ви знаєте, що трагедія «Едіп» була створена в 100 років автором, якщо ви знаєте Лев Толстой, Мікеланджело, вони створювали свої шедеври тоді, коли їм було далеко за 80 років. Важливо працювати, тому що всі люди, вони ставились до своєї праці з великим позитивом. А дуже часто буває як? Ми йдемо на роботу, яка нам не подобається. Ми висиджуємо свій час на роботі, яка нам не приносить ніякої радості. Можливо, варто знайти роботу, яка буде приносити радість, або подивитися на неї з іншого боку. І ще такий момент є – це завести дітей після 40 років. Тому що це стимулює, це дає стимул до життя. Це викликає великий сплеск енергії в організмі. І навіть кажуть, що одружитися. Хоча чоловіки деколи кажуть, Боже мій, вона кошмар всього мого життя. А тим не менш, одружені чоловіки, вони живуть все-таки значно довше, ніж чоловіки-холостяки. Тому я можу що порадити? Мабуть, варто звернути увагу на тих людей, які прожили своє довге життя, і в чомусь наслідувати їх. А потім можемо підсумки обговорити через якийсь час, через 100 років. Пані Оксано, скажіть, будь ласка, що ви говорите для своїх клієнтів, які все-таки наважилися позбутися зайвої ваги? Можливо, це якісь короткий слоган, чи якісь слова, які їх би стимулювали. Бо, як відомо, не так легко відмовитися так від шкідливого способу життя, від шкідливих звичок, і стати таким ціломудреним, їсти тільки правильну їжу і займатися спортом. Дякую. Це питання таке дуже, дуже актуальне. Насправді, в житті людина може, якщо дуже сильно захоче, може зробити все. Все людині під силу, поки вона живе. Є таке українське прислів'я, як захоче, то й на гору скоче. Дуже часто люди приходять до лікаря-дієтолога і подумають, що я вже подивився на лікаря, лікар подивився на мене, це вже півсправи зроблено, вже мінус 5 кілограмів. А насправді ніхто нічого не придумав нового. В світі існує понад 2000 різних дієт. І їх стає більше і більше і більше. Вони множаться, як гриби. Люди пробують, сідають на одну дієту, потім перестрибують, сідають на іншу дієту. Але нічого нового під цим сонцем немає. Є дуже прості речі. Це багато рухатися, їсти просту, звичайну їжу, їсти невеликими порціями, пити здорові напої, і ніхто нічого більше додати не може. А все, що хтось може додати, це хіба що, мабуть, хіба що з комерційною метою. Як кажу ще раз, якщо людина дуже сильно хоче, подивіться на людей, які не мають обох ніг, наприклад, кінцівок. Вони бігають марафони, вони беруть участь в різних змаганнях. А є люди, які мають і руки, і ноги, і завжди знаходять якісь причини. Тому я думаю, що якщо сильно дуже захотіти, то цей слоган «Just do it» – це якраз найкращий слоган. Скажіть, будь ласка, ви згадували про рибу, про птаха, а ось щодо червоного м'яса, деякі кажуть, що воно викликає агресію у людини. М'ясо взагалі є джерелом легко засвоюваного корисного білку. Але ви праві. Взагалі лікарі не радять їсти, вживати багато червоного м'яса по декільком причинам. По-перше, там дуже багато насичених жирів. Насичені жири, як ми говорили, вони дуже часто відкладаються в депо, тобто під шкірою, навколо внутрішніх органів. Більше того, вони провокують потім розвиток різних запальних процесів.
Але ще справа не тільки в тому, а в них дуже багато заліза. З одного боку, залізо нам потрібне, тому що якщо не буде заліза, буде анемія. З другого боку, залізо воно викликає дуже сильні окислювальні реакції. Що це означає простою мовою? Це велика кількість так званих вільних радикалів. Тобто організм повинен постійно знаходитись в якійсь внутрішній боротьбі. А це не добре, тому що вони викликають мутації клітин, вони ушкодження різноманітні клітин, і тому м'ясо все-таки червоне бажано обмежити. Це має бути хоча б раз в тиждень, а ще краще рідше. Скажіть про каву. Хто то каже, що каву можна пити, а хто каже взагалі не пити? Нещодавно вченими Гарвардського університету було опубліковане дуже цікавий результат, цікаве дослідження. Вони протягом 15 років обстежували 150 тисяч людей. І що вони виявили? Вони виявили, що кава – це не просто чашечка, яка містить кофеїн. В цій чашечці міститься приблизно під 300 біологічно активних речовин. І ці речовини, вони захищають наші клітини від ушкоджень вільними радикалами. А це означає, що це профілактика гіпертонічної хвороби. Здавалось би, гіпертонік. Як може гіпертонік пити каву? А справа в тому, що спочатку, коли людина п'є каву, у неї ніби трошки виникає тахікардія, а пізніше в неї нормалізується тиск. Це профілактика цукрового діабету, це профілактика хвороби Альцгеймера, жіночої депресії і багатьох інших захворювань. Тому кава взагалі це корисний напій, але як в усьому треба, щоб була золота середина. Вчені Гарвардського університету вважають, що людина середньостатистична може вживати до 4 чашок кави. Але якщо ви відчуваєте, що у вас тремор рук, тобто у вас руки трусяться, вам якось нездужання, обмежте свою порцію, знайдіть свою порцію. Але кава – це однозначно корисний напій. Якщо там немає цукру, якщо там немає вершків, якщо вона просто, якщо вона ще натуральна. Дякую. У мене питання щодо питної води. Яку воду пити? З-під крану, з фільтру чи бутильовану? Яка корисніша? На жаль, ми не можемо, як я вже говорила, переїхати в гірські місцевості і пити воду із джерельну воду. Тому нам приходиться мінімізувати цей токсичний вплив, який є в іншій воді. Звичайно, що з-під крану пити воду не треба. Чому? Тому що туди додаються так звані антикорозійні речовини, які вберігають труби, щоб вони не псувалися. Уявіть собі, що ці антикорозійні речовини попадають в наш організм. Що з цим відбувається? А відбувається те, що вони провокують велику кількість окислювальних реакцій, тобто велику кількість радикалів, і це величезне навантаження на печінку. Тому треба воду вибирати та, яка вже відфільтрована. Це або з фільтром, як ви назвали, або бутильована вода, в будь-якому разі та вода, яка є очищена.